Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра». Предлагаем вашему вниманию посевной агрогороскоп на май 2024 года. Составлен гороскоп по киевскому времени. Начинается май месяц с выходных, потому что у нас и водолей первого, и второго. Это знак, когда ничего не сеем, не высаживаем, кроме испытаний новых сортов. Тем более, что будет переход Луны из третьей в четвертую фазу. Выходные и праздничные. Кто-то будет праздновать, кто-то будет в это время готовиться к последующим видам работы. А впереди очень большой объем работы. Итак, у нас 3 и 4 будет время Луны в знаке Рыбы. И смотрите, это у нас 4 фаза. Это только корни, плодные овощи. Поэтому 3 и 4 в течение светового дня мы можем посеять семена редиса, редьки, дайкона, все корнеплодные овощи, но только для употребления, короткое употребление. То есть летом эти овощи храниться не будут, но будут прекрасно расти. И еще можно горошек посеять в эти дни. Затем Луна без курса и переход Луны в знак Овен, это поздно ночью, поэтому мы не используем это время. Обратите внимание на 5. 5 у нас очень хороший день, это Овен. И у вас есть рассада лука. Пожалуйста, для высадки лука рассадного очень хорошее время, для посадки луковичек, для получения луковиц и для посадки ярового чеснока. Это там, где уже начинается тепло, где позади холод, ушла вода. И вот этот период можно использовать. Там, где есть необходимость. Если вы уже в апреле это сделали, то не делайте в мае. Ну, вот такая у нас подсказка. То, что можно сделать. 6 начинается в 6:22 время Гекаты. Это сложное стрессовое время. 7 будет продолжаться и 8 в Тельце. Да, вот такой период, но это новолуние, это время черной луны. И мы в этот период не сеем, не высаживаем ничего. Продолжаться этот период будет и 9, и 10 до 6:22 утра 10. Затем переход будет в продуктивное время луны. И это уже близнецы. Что можно делать после 8 утра? Можно сеять семена цветов, душистого горошка, валерианы. Это близнецы, здесь ничего особого и не сделаете. Это не посевной такой особый знак. Но если кто-то еще получил семена поздно, клубники, земляники, можно посеять и семена вот этой культуры. 11 после 8 утра начинается продуктивное время Луны в знаке Рак. Это растущая Луна, прекрасное время. Это у нас 11 после 8, 12 и 13 до 11 утра. Что мы можем здесь делать? Сеем семена огурцов, кабачков, арбузов, дынь, патиссонов, тыквы, томаты, перец, баклажаны. Это для тех, кто повторно сеет. Можно сеять семена сахарной и кормовой свеклы, кукуруза, кормовой кукурузы. И, кстати, для кормовой свеклы тоже хорошее время для быстрого потребления для животных. Сейте семена зеленых различных культур, фасоль, горошек. Вот все, что можно, это растущая луна и рак, как раз в хороший период можно использовать для посевов. Следующий период уже 13 после 14:30 вступает в свои права Луна в знаке Лев. А значит, во Льве можно посеять с 14:30 спаржевую фасоль, посадить лук на зелень и зерновые сидераты. В это время очень хорошо сеять семена зерновых сидератов. И это можно делать еще 14-го. Смотрите, у нас дальше период снова же будет очень интересный. Переход Луны из первой во вторую фазу 15 в 14:48. Получается, что 15 у нас выпадает. И 16 будет у нас такой период, когда мы, видите, утром у нас и Луна без курса. Переход Луны в знак Девы будет 00:34. Всегда даем несколько часов. И поэтому 16 уже можно после 8 утра заниматься посевами семян огурцов и укропа. Это единственные две овощные культуры, которые уважает и покровительствует этим культурам Дева.
А в остальном это все красота. Цветочные различные растения, газонные травы. Все, что для красоты служит, пожалуйста, сейте. И это будет у нас хороший период из 17-го, 18-го до 11 часов. Все работы, что касаются девы, до 11 часов 18-го. 18-го после 14:30 наступает продуктивное время знака Весов. Вот здесь все кормовые культуры. Можно кукурузу и кормовую, и сахарную сеять на рассаду, или просто в открытый грунт. Семена подсолнечника сеют, проса, различных бобовых культур. Если тепло, и сеем фасоль даже, не только кормовую, но и фасоль высеваем для питания. Кормовые, зерновые, лекарственные, бобовые, в общем, все культуры можно, вот смотрите, после 14:30 18, 19 до 17:30 вот эти семена высеваем. И очень хорошо в весах еще посеять семена капусты. Для тех, кто выращивает капусту на зиму, можно посеять семена на рассаду тех капуст, семена тех капуст, которые созревают за 90-95 дней. Есть такие сорта, гибриды, можно и воспользоваться вот этим периодом. Ну, затем луна без курса, и у нас такой период очень интересный. Я впервые с момента своего исследования попадаю, вот смотрите, луна без курса начинается в 18:50, 19-го, 20-го все 24 часа, и 21-го только выходит уже из этого состояния и входит в знак Скорпион. Поэтому в Скорпионе у нас тут кусочек получается, потому что дальше сожженный путь полнолуния уже после 16:53. Поэтому с 3 часов ночи и до 16 дня 21 можно сеять семена огурцов, кабачков, арбузов, дыни, патиссоны, практически разных культур, вершков. Вы можете это все сеять семена на рассаду или же в открытый грунт, уже земля прогреется к этому моменту. Используйте вот эти хорошие периоды. Далее сожженный путь полнолуния. Кстати, это у нас был Скорпион. К сожалению, 22, 23, 24 это уже красная, видите, энергия такая, которая не подходит для посевов и посадок. И это у нас завершится уже 25. И после этого, когда завершится сожженный путь полнолуния, Луна без курса выйдет из этого состояния спячки. В 18:37 начнут работать энергии Козерога. Ну, это поздно вечером, мы навряд ли что-то будем делать. А вот смотрите, 26 и 27 мая. Здесь просто уникальные дни. 27 до 21 часа. Что можем сеять? Вершки и корешки. Семена огурцов, кабачков, капусты, свеклы, моркови. Картофель высаживаем. Это там, где было очень долго холодно. Семена арбузов, дынь, кукурузы разные. В общем, все вершки и корешки, все это очень хорошо в Козероге, будет прекрасный урожай. И это все будет хорошо храниться. Ну а вечером 27-го переход Луны в знак Водолей ночью, в 28-го, 29-го Водолей мы ничего не сеем. Только если вы испытываете новые сорта, пожалуйста, можете использовать это время. Вечером Луна без курса, переход Луны 30 из 3 в 4 фазу. И 31 все-таки завершится хорошим продуктивным днем. После 8 часов начинается хорошее время в рыбах. Можем, но это 4 фаза, напоминаю, 4 фаза только для корнеплодных. Сеем семена редьки, дайкона, корнеплодные овощи для летне-осеннего потребления. То есть это не хранятся эти овощи, а мы их сеем, выращиваем и употребляем. Собрали урожай немножечко, то, что нужно приготовить, и это все на стол готовим и используем для питания. Пришло время сделать скрин, пожалуйста, весь агрогороскоп посевной на май месяц 2024 года перед вами. Такой он особый, этот гороскоп, и май месяц действительно майский, сложный, но если заранее все подготовить и все сделать, то все будет очень хорошо. Желаем вам успехов. Там, где особенно много работы будет, там, где было долго холодно, а сейчас наступает тепло в мае месяце. Но также для тех, кто живет в южных регионах,
можно повторные посевы делать для того, чтобы получить урожай для хранения на зиму. Так что используйте, пожалуйста, во благо всю эту информацию. Видео подготовили Раиса Гриченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на травень 2024 року. Розклад зробили за київським часом. Початок місяця у нас це будуть вихідні в плані посівів та посадок. Але можна запланувати собі деякі технічні господарчі роботи. Чому? Тому що перший буде перехід місяця з 3-ї у 4-ту фазу о 14:27 плюс-мінус 12 годин. Ось ми і отримуємо такий результат другого теж. До речі, водолій – це не посівний, це тільки для випробування нових сортів. Тому, як бачите, перехід місяця буде завершений о 2-й годині 30 хвилин, місяць без курсу з 12:31 до 21:52, і ввечері буде перехід в знак риби. Не використовуємо цей час, а використовуємо продуктивний час 3-го та 4-го. До 20-ї години можна завершити всі посіви. Що ми можемо тут посіяти? Сіємо, це, до речі, нагадую, четверта фаза. Четверта фаза, а попереду у нас молодик, тому тільки коренеплодові овочі. Сіємо насіння редиски, редьки, дайкону, будь-які коренеплодові овочі ранніх сортів, для того, щоб харчуватися влітку. Тільки влітку, а можливо ще і восени, але це будуть овочі, які не будуть зберігатися. Можна їх на переробку в гарні дні збирати, а краще зібрали собі, приготували і все. Ці овочі не зберігаються. Але вони добре ростуть. Четверта фаза і знак добрий. Наступний період у нас 5 травня – це овен. Четверта фаза. Тому висаджуємо, хто не посадив ще, всю розсаду цибулі. Багато хто вирощує розсаду цибулі і потім висаджується голландські, в основному, гібриди. Можна висаджувати в цей день. І можна висаджувати ще яровий часник та цибулю-тиканку для того, щоб отримати цибулину. Це тільки 5-го. 6-го вже о 6-й годині 22 хвилини буде перехід місяця в стан чорного місяця. І це буде геката, тому, будь ласка, 6-го, 7-го, 8-го нічого не сіємо, не плануємо. Хоча знак ніби й то добрий, але результату не буде. І цей складний стресовий період завершиться уже 10-го, тільки о 6-й годині 22 хвилини ранку. І з 8-ї години вже в близнюках можна посіяти до кінця дня квіти, насіння квітів, ароматний горошок і валеріану, насіння валеріани. А ще можна, якщо буває так випадково, нарешті знайшли насіння полуниці, суниці, ту, що ви хотіли, сіяти в близнюках, буде гарний результат. Далі у нас дуже цікавий період. Цей період буде знаку рак, зростаючий місяць. Тому можна буде запланувати вже з 8-ї години ранку 11-го, 12-го та 13-го до 11-ї ранку можна сіяти. Ось дивіться, скільки всього можна буде посіяти. Сіємо насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, патисонів, горошку, гарбузів, помідори, перець, баклажани, це повторно нас питали, даємо ці дати. Сіємо насіння цукрової та кормової кукурудзи, зелених культур і квасолю. Наступний період у нас уже буде 13-го, після 14:30. Питали про спаржу, квасолю, будь ласка, тут можна сіяти 13-го, після 14:30. Та 14-го. Крім цього, крім спаржевої фасолі, у леві можна ще посадити трохи цибулі на зелень та насіння зернових сидератів. Наступний період у нас лев 15-го, але перехід місяця з 1-ї у 2-ю фазу, і це завершиться складний період 16-го о 2-й годині. Дивіться, якраз буде до цього часу, до ночі і до початку доби. І цей час можна з 4-ї години десь ночі, але краще зранку, в сонячний день, сіємо насіння огірків та кропу. Тільки дві овочеві культури діва любить, це вже буде час діви. А все інше – це квіти, газонні трави, все, що стосується
краси. Будь ласка, це в Діві робимо. Продовжуємо ці роботи 17-го, 18 до 11 години ранку. Наступний період дуже добрий для кормових культур. Для капусти це у нас буде 18-го після 14.30 і 19-го до 17.30. Сіємо насіння кукурудзи, соняшнику, проса, бобових культур, кормових, зернових, лікарських. І капуста, та капуста, яка зберігається на зиму і має такий термін вегетації 90-95 днів до 100 днів. Зараз є такі гібриди, можна використати для посіву насіння капуст, для зберігання ось оцей період. Наступний період дуже цікавий, це місяць без курсу і дуже-дуже длінний, довгий такий. Він починається 19-го, 18.50, 20-го вся доба. І 21-го вже нарешті місяць вже продуктивний, почне працювати вже в знаці Скорпіон. Тому після 3-ї години ночі, на жаль, спалений шлях місяця починається о 16.53, тому з 3-ї години ночі до 16-ї можна сіяти в Скорпіоні насіння огірків, кабачків, кавунів, патісонів, динь та інших культур. Це зростаючий місяць, і ми можемо це зробити. Дивіться, що у нас такий період складний. Далі 22, 23, 24, повня спалений шлях місяця, і завершиться він тільки 25-го. Після того, як завершиться цей стресовий період, ще місяць без курсу буде працювати, і вже о 18.37 місяць зайде в знак Козиріг. Але вночі нічого не робимо, а готуємося до праці 26-го, 27-го, 27-го до 21-ї години. Тут усі корінці, усі вершки можна сіяти та саджати. І на зберігання 26-го, 27-го сіємо насіння огірків, кабачків, капуст. Знову ж таки, така капуста, яка йде у нас на зимове зберігання, теж оці нові гібриди. Сіємо насіння буряків, моркви, картоплі, вибираємо ранні сорти, кавуни, дині, кукурудза і все-все-все інше. І корінці, і вершки. Ось оці два дні золотих можна використати для посівів. Далі у нас період увечері, вже 23.46, перехід місяця в знак Водолій, 28-го, 29-го. 29-го – це випробування нових сортів Водолії. І 30-го – перехід місяця із 3-ї у 4-ту фазу. А 31-го, здавалось би, теж повинно бути вже вихідний, але дається нам така можливість, дивіться. Після 8-ї години ранку 31-го можна, у нас 4-та фаза наступає, як бачите, дуже гарний час для коренеплодових овочів. Але це знак риби, і тому те, що не буде зберігатися довго, ранні сорти, можна посіяти насіння. Редьки, дайкону, буряка, моркви, всіх-всіх ранніх культур, які добре, швидко виростуть і дадуть врожай, але вони не будуть зберігатися, їх можна зразу ж викопали, зібрали і використали для харчування. А тепер декілька буквально хвилин для того, щоб зробити скрін і зробити собі план потім, згідно цього скріну, що можна буде зробити. Для тих, хто живе в південних країнах, країнах, де тепло, вже хто посіви зробив у квітні, ви можете повторити посіви і теж мати вже врожай для зберігання. Для тих країн, для жителів тих країн, де ще холодно, травень місяць ось дасть можливість використати його, особливо друга половина, для того, щоб посіяти, посадити необхідні овочеві насіння овочевих культур і отримати гарний врожай. Бажаємо вам успіхів. Будь ласка, бувайте всі здорові і зустрінемося в нових відео обов'язково з вами. А це відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік.